Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на каналі Гараж24. Дуже часто на різних автомобілях світиться ось така помилка. Ось як вона виглядає ближче. Дуже багато автомобілістів на цю помилку не звертає абсолютно ніякої уваги. Некоректно працює адаптація фар або зовсім не працює. Але є один нюанс. Ця проблема в день зовсім не відчувається автомобілістом. Окрім того, що на приборах автомобіля світиться значок про помилку. Тому на це ніхто не звертає, як правило, увагу. Але якщо ви експлуатуєте свій автомобіль вночі, ця помилка і ця проблема дає про себе дуже добре знати. Оскільки адаптація фар не працює, всі зустрічні автомобілі ми сліпимо. І звісно, водії, які їдуть нам назустріч, мигають дальнім світлом фар, вважаючи, що ми їдемо саме на дальньому. І ось ця помилка дає про себе дуже добре знати саме вночі. І ось, як ви вже здогадалися, сьогодні я покажу вам чудове відео, як вирішити цю проблему. Якщо адаптивне світло перестало працювати, не спішіть їхати до автосервісу. Вирішення цієї проблеми буде дуже цікавим, тому робіть каву або чай та сідайте зручніше. Ну а я, щоб не займати свій та ваш час, пропоную вам розпочинати наш ремонт. Та перше, з чого я раджу вам почати ремонт, перевірте свої запобіжники. Часто буває так, коли по тій чи іншій причині згорає один або декілька запобіжників і щось перестає працювати. Якщо запобіжники всі цілі, адаптивне світло так і не працює, продовжуємо пошуки далі. Для наступної перевірки нам потрібно буде зробити ще одну процедуру. Для цього всього нам і нашому автомобілю потрібно знайти вільну естакаду, на яку зміг би виїхати автомобіль, щоб нічого не пошкодити. Та заїжджаємо на естакаду таким чином, щоб ми з вами могли потрапити вільно під наш автомобіль. Та ось тут розпочинається сама цікава перевірка. Залазимо під автомобіль в районі задньої балки. Кожного автомобіля по-різному, але з лівої чи з правої сторони має стояти ось такий от датчик положення кузову. Саме цей датчик і відповідає за адаптацію фар та правильного світла вночі. Та ось, як ми з вами бачимо, в моєму випадку цей датчик не з'єднаний з моєю балкою автомобіля. Ось можна сказати і так, що ми з вами знайшли винуватця такої поведінки фар вночі. Цей датчик дуже часто закисає, та в нього ламається ось така от тяга, яка й контролює висоту та положення нашого кузову. Дорогі друзі, перед тим як продовжити, підписуйтеся на канал, тисніть на дзвоник та ставте лайк. Ну а тим часом ми з вами будемо продовжувати. Таку поведінку адаптивних фар ми з вами з легкістю знайшли. І ось вся проблема в такій відірваній тязі. Автомобілісти, перед тим як розпочати ремонт, нам потрібна яма з гарним освітленням. І як ви всі вже зрозуміли, цей датчик міняється дуже легко. Але є одне але. Він стоїть в такому місці, куди, звісно, попадає вода та різний бруд. Згодом всі болти закисають так, що їх неможливо відкрутити. Та ось зі схожою проблемою зіткнувся і я. Змастив всі 5 болтів ведешкою, трохи почекав та почав відкручувати прямо на ямі. Але дуже швидко я зрозумів, що я потрапив в справжню халепу з цими болтами. І з 5 болтів мені вдалося відкрутити лише одного. Ну як вам така справа? І саме на цьому моменті я дуже швидко зрозумів, що це буде дуже довго. По-перше, на естакаді не вистачає інструменту та дуже холодно. Також не вистачає світла. Тому я дуже швидко вирішую перебазуватися до свого гаражу, де тепло та комфортно. Але тут, любі друзі, нова проблема, оскільки в моєму гаражі ями як такової немає. Шкода, що у мене немає ями, але дуже радує те, що у мене є пічка. Не змерзну від холоду. До речі, хто не зрозумів, всі болти під торкс. Оскільки викрутився лише один болт, я вирішив за допомогою металевого полотна робити ось такі от отвори, за допомогою яких я викруткою зможу викрутити ось ці всі болти. Але навіть після цих всіх маніпуляцій я не зміг датчик викрутити викруткою. І я був змушений зрізати шляпки болтів для того, щоб дістати датчик зі свого каркасу. Зверніть увагу, де саме знаходяться ці болти, які тримають ось такий от датчик. Вони дуже сильно закисають, та при спробі їх відкрутити, грані дуже швидко в таких болтів злизуються.
Тому, дорогі автомобілісти, мені довелося ось таким от, на перший погляд, варварським способом зрізати болти з самого датчику. Зрізати довелося пилкою по металу, оскільки болгаркою туди не підлізеш. Новий датчик обов'язково змащуємо в шарнірах перед тим, як встановимо на своє місце. В тих умовах, в яких працює цей датчик і стоїть, йому обов'язково потрібна змазка. Якщо цього не зробити, то через рік такий датчик або заклинить, або розвалиться. Після того, як ми з вами набили шарніри змазкою, обов'язково датчик треба розпрацювати. Робиться це для того, щоб у всі шарніри по колу попала змазка. Шарніри після змазки почали працювати набагато краще, чим було до цього. А тільки після цього встановлюємо все на своє рідне місце. Тепер точно не зламається та не закисне. Друзі, оскільки над датчиком іде магістраль вихлопної системи, стоїть ось такий от захисний козирьок від тепла. Але старий захист я відкрутити так і не зміг, тому я вирішив поміняти місцями лише датчик. Та й страшного в цьому нічого немає, оскільки старий захист ще в відмінному стані. Ось як це все виглядає. Друзі, в гаражі, в якому немає ями, вам дуже важко буде працювати з таким ось датчиком. Якщо, особливо, болти ржаві і у вас не вдасться їх відкрутити. Але, як показала практика, навіть в гаражі, в якому немає ями, можна спробувати замінити ось такий от датчик. Демонструю вам наглядний приклад, як я працював з таким ось датчиком. Обов'язково під рычаг задньої балки потрібно покласти камінець. Це якщо у вас в гаражі немає ями, це потрібно для вашої ж безпеки. Шановні глядачі, ось як це все виглядає в зібраному стані. Як ви можете бачити, пошкоджені болти я замінив на свої. До речі, шановні, у кожного автомобіля стоїть таких два датчика, які контролюють положення нашого з вами кузову, один з яких стоїть на задній балці. Та, як правило, ще один такий датчик стоїть біля переднього водійського колеса. Та щоб його перевірити або побачити, достатньо зняти переднє ліве колесо. А ця деталь буде запасною, тому що стару я відкрутити так і не зміг. До речі, не обов'язково купувати датчик з таким захистом. Якщо купувати датчик без цього захисту, буде трішки дешевше. Ну а захист у вас стоїть на автомобілі. Дорогі друзі, після ремонту перший тестовий виїзд на автомобілі. Звертаю вашу увагу, що помилка десь зникла. Та ось зараз ви бачите ближнє та дальнє світло фар. Але при цьому всьому ми не бачимо ніякої помилки на приборах нашого автомобілю. Також багато хто з вас пам'ятає, що в бортовому комп'ютері автомобіля була помилка, яка повідомляла, що адаптивне світло не працює. Зараз її немає. Але після цього всього ремонт ще не закінчено. В блоці пам'яті помилок автомобіля все ще залишається поломка датчику положення кузова. Тому нам потрібно цю помилку стерти з пам'яті помилок автомобіля. Та після цього декілька разів перевіряємо, щоб помилка не залишилася. Після цього всього ми получаємо з вами справжню красу. Подивіться, як фари гарно опускаються донизу, потім підіймаються і фіксують своє правильне положення.